Як боротися з судомами та швидкою течією? Якщо судорога хватає, це треба мати з собою іголочку, як у нас в українському народі є, там возле щиколотки уколоть. Ну так, в принципі, з другої сторони, тут течення большое, як кажуть, за буйки не запливать. І як врятувати людину, яка тоне? Витягати. Безпечно, так, за руку, там, за волосся, за якийсь купальник. Я не думаю, що в нас тут люди всі грамотні, ми ж виросли на Дніпрі. А якщо ви дитина, що робити? Якщо ви бачите, що топає чоловік, ви одразу розумієте паніку. Сказали, що на глибину йти не треба, далеко йти не треба, щоб не ниряли дуже глибоко. Такі поради дають дніпряни щодо купання у водоймах. Проте вже третє літо поспіль плавати заборонено. Усе через воєнний стан, бо на пляжах немає рятувальників та укриттів. Та містян це не бентежить. Пляж на Монастирському острові переповнений і малечею, і дорослими. Як уберегти себе та інших, запитаємо у водолазів. По-перше, що треба зробити, це підпливаючи до неї, заспокоїти, що ви надасте їй допомогу, щоб вона не панікувала. При наданні допомоги потрібно її витягнути з води. Потрібно робити це зі сторони спини, щоб людина в стані шоку не схватила вас з собою та не потягнула на дно. А потім одразу надавати першу домедичну допомогу. Кожна секунда цінна, зазначають фахівці. Розпочати варто з 5 рятувальних подихів, аби вода вийшла з легень. Ми повинні затиснути ніс, закинути голову максимально назад і робити подихи таким чином. Якщо не допомогло, робимо серцево-легеневу реанімацію за формулою 30 натисків та 2 вдихи, доки постраждалий не прийде до тями. Руки знаходяться на середині грудної грудини, в даному випадку чоловік, в міжсосочній зоні. Основний момент, щоб були рівні ліктя. Ми давимо всім корпусом. А як врятувати себе? По-перше, не панікувати. Переверніться на спину, розслабтеся і потроху відштовхуйте себе у сторону берега. Загалом від початку року у водоймах Дніпропетровщини загинуло понад 20 людей. Серед них одна дитина. Натомість 33 врятовано. Порівняно з минулим роком ситуація практично не змінилася, зазначають фахівці. І наголошують, якщо не впевнені у своїх силах, не лізьте у воду, аби врятувати когось. Адже так можна загубити ще й своє життя. Тож викликайте надзвичайників. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».